Франція може розмістити свої війська в Україні, аби протистояти Росії. Наземна операція може знадобитися у певний момент, заявив президент Франції Еммануель Макрон в інтерв'ю газеті «Le Monde». Поки стоїть Україна, армія Франції буде на території Франції. Але якщо Путін піде війною на ту чи іншу країну НАТО, це вже будуть країни НАТО вирішувати, як, в якій кількості відправляти або не відправляти своїх воїнів, свої армії, цілі армії, бойові батальйони відправляти на війну на територію тієї чи іншої країни НАТО. Київміськбудда пише, в 22-му році Зеленський заявляє, в усьому винне НАТО, вони нам не допомагають, залишили сам на сам з агресором. В 24-му, коли Макрон каже, ми відправимо свої війська в Україну, Зеленський відповідає, ні, французькі солдати не гинутимуть в Україні. Зеленський, ти того? Твіттерянин Квест. Цікаво, спочатку Бубочка висловився, що нам не потрібні в Україні західні війська. Дат від слух ту ж тезу просуває. А що так? Бубочка боїться втратити монополію на силу в країні? Івіл Максим пише. Вже вкотре зелені відмовляються від допомоги іноземної військової присутності. З одного боку кричать, що їм не вистачає людей, не вистачає навчених людей, а з іншого боку відмовляються від таких людей. Уявіть, скільки ресурсів можна звільнити, якщо б на кордонах з Білоруссю, Придністров'ям стали іноземні війська, якщо ми не будемо хвилюватися про напад звідти, якщо вони своїм ППО стануть в Одесі. Скільки життів можна врятувати? Чому Зеленський від цього відмовляється? Твіттерянин редакції Proof пише, бо разом з армією Франції прийде журналістика, прийде свобода слова та контроль, а цього Зеленський не може допустити ніяким чином. Венден. Цілком погоджуюсь, наша влада боїться французів і Заходу більше Росії, а з європейцями – ні. Твіттерянин Ендрю К. Присутність військ країни-члена НАТО – це постійна увага і контроль зі сторони Заходу. Звісно ж, воно такого не хоче. Воно саме хоче встановити якомога більше камер по країні для нашої безпеки в лапках. Спереживався найвеличніший за українців – Марта Львів. В його розумінні допомога Заходу – це дайте нам багато грошей, а самі йдіть нах. Олег Мазур Пронтенко пише, а це часом, случайно, не Криворожський інстинкт. Фото геніальне, який ракурс, яка велич. Ну тепер ви зрозуміли, хто перед вами. Це людина-корабель, людина-скала, людина-вирок, бо не втік. Таке ржаве та совкове, як цей корабель. Придворний фотограф, як завжди, валявся в ногах, щоб ракурсом підкреслити велич цього клопа з розв'язаними шнурками. Сталевояйцевий титан набрав повні груди повітря і став схожий на надутий ге сучасності, який вдає себе дирижабль. Вітаю усіх, хто приклав свою руку до цього. Твіттерянин Холодноярський. Раджу ще раз пильно звернути увагу на символізм, що вкидається в очі. У пиріт Шапітолію просувають ідею ідентичності зеленого з найкривавішими комуністами-катами. Це надзвичайно небезпечний знак. Твіттерянин Пандамоніо. Як Зюзя обхезався при одній думці, що на територію України зайдуть іноземні легіони на підконтрольні Дірмаку. Укросакс. Якщо пустити в Україну іноземні армії, то так ще, не дай Бог, і перемогти можна. А Ваві воно надо? Ваві воно не надо. Редакції Approved. Щеля мав би вже сидіти під кабінетом Макрона, мав би вже стояти за трибуною Європарламенту на колінах. Але Зеленському піхою на українців, які гинуть, йому це подобається. Його завдання – вбити якнайбільше патріотів. Вбивати повною бездіяльністю та корупцією. Олександр Брегінець. Хтось може мені кинути посилання на заклик Зеленського до усіх українців, чи хоча б своїх виборців, чи хоча б до членів своєї партії, чи команди, взяти в руки зброю, чи мобілізуватися в ЗСУ, чи бодай прийти до ТЦК, до військкомату. Мені пам'ять і Google не допомогли нічого знайти. Я би порадив Зеленському відправити в Збройні Сили 50 найближчих друзів, своїх, які в нього є, його команди, там, можливо, якихось своїх заступників голови адміністрації і так далі. Тобто тих людей, які чітко прив'язані до Зеленського і їх родичів. Ми повинні побачити, що ця війна з уклоністами не тільки серед тих, хто пам'ятає, що Зеленський 4 рази проігнорував повістку, а й з тими уклоністами, які знаходяться в самій команді Зеленського. Діловод діловодства.
Мама мені каже, Зеленський найкращий президент. Через 30 секунд бесіди. Не пиши нічого поганого про Зеленського у Фейсбуку, а то я боюсь за тебе. Мамо, питаю, а як так може бути президент найкращий, але ти чомусь за мене боїшся? Мама, ну ось так. Цікава редакція «Укрвлади» на ідею Макрона ввести війська в Україну, пише твіттерянин А10. Враження, що така допомога їх сильно не влаштовує. Чомусь. Поки стоїть Україна, армія Франції буде на території Франції, каже Зеленський французам. Денис Царук. «Свій перший мільйон українців я вбив 45 літ», додав гарант. Зіновій Бібрецький. Макрон хоче зламати зєлі та ємелі, стамбульські договорняки і капітуляцію. Президент Макрон і прем'єр-міністр Польщі Туск їдуть до Берліна на самі Веймарського трикутника з канцлером Шольцем. Головною темою обговорення стане геополітична ситуація в Україні. Сьогодні Макрон заявив, не може бути тривалого миру в Європі без повернення до міжнародно визнаних кордонів України, включно з Кримом. Від Страсбурга до Львова менше, ніж 1500 кілометрів. Війна вже йде на нашій землі. Європа повинна готуватися до війни, якщо вона хоче миру. Якою є роль президента країни? Президент є відповідальним за оборону країни. Президент не коментує. Президент ухвалює рішення заради безпеки громадян. У четвер видання «Le Monde» опублікувало статтю під назвою «Війна в Україні. Метаморфози